Ну і от перед цим, до речі, ми так не сказали, що Верховна Рада внесла ясність і вилучила звідти поправки, які надавали право вести цей реєстр антимонопольному або НАЗК. Залишилося за РНБО, як на цьому і наполягав президент за баченням його. Я до чого тут поясню свою підводку перед цим. Сергій Лещенко, екс-народний депутат, дуже відомий, часто і ваші візові на ефірах. Дуже відомий борцун з корупцією. Це він сьогодні написав, що вважає цей день днем народу. Народження Володимира Зеленського як серйозного політика. Чи поділяєте ви його такий оптимізм і як сприймаєте в цілому те, що відбувається навколо? Сергій Лещенко – це взагалі наш чудовий антикорупціонер, взагалі такий успішний і член наглядової ради залізниці, і кадровий там потомственний залізничник, і все така фігура, який примудряється одночасно і залізниці керувати, і з корупцією боротися, і бути десь за кордоном там в відрядженнях, і квартиру непогану мати в центрі міста. Я не лізу до його особистого життя, навіть не хочу казати, що десь там дискотеки в Москві в той же час одночасно веде там його, може це для нього модель життя. Дивіться, от кожна фраза Володимира Олександровича Зеленського, в тому числі і ця, вони класні. От фраза «Цей день настав, це новий рубіж, жити почнемо по-новому». Ну така класна. Я під кожною його фразою, починаючи з його виборчої кампанії, я готов от такі фрази. Ну дивіться, кінець епохи бідності, кінець корупції епохи, заживемо по-новому, старі обличчя нафіг, нові прийшли, до речі, в уряді, да, ми побачили, бо час казка закінчилася. Бо у нас же, ну, важко ж назвати їх там, розумієте, вже новими обличчями, старі обличчя. До речі, професійні люди прийшли. З головою, як мінімум, товаришують, на відміну від його перших урядів. Розумієте? Тому прийняли цей закон. Якось сікось накось. Щось там вони наголосували. РНБО – це у нас взірець взагалі об'єктивності. Да? Особливо після вчорашнього інтерв'ю пана Авакова про те, як приймається рішення на РНБО. Да? Ви слухали? Не, да? Я перегляну навіть, я поки поспіхом учора, я ще перегляну, але ж ми побачили, це ж член РНБО, багато років поспіль був Арсен Борисович, який каже, що нам документи комусь готували за 10 хвилин, комусь не готували, комусь списки цих репресованих там вкидали, комусь ні. Ну, такий механізм рішення. І цим механізмом президент Зеленський хоче побороти корупцію. Я тільки прапор вам в руки ваші. Пан Зеленський, єдине можу сказати, я 2 роки спостерігаю, як гасла красиво нам вкидається в суспільство, і як реально ми бачимо і ковід, так звану боротьбу з ковідом, вакцинацію. Ми бачимо енергетичну кризу, яка насувається невпинно. І шоу, ні, що у нас все чудово. Мені чомусь здається, що приблизно в такий самий спосіб буде і з цим законом.